Сьогодні ми розглядаємо третю і останню лекцію, яка присвячена блокчейнам та криптовалютам. Сьогодні, нагадаю, що перше ми розглядали економічні основи криптовалют, розглядали основні ідеї криптовалют. Друга лекція була присвячена математичним основам криптовалют. Сьогодні третя лекція, яка присвячена застосуванню цих технологій в сучасних автоматизованих системах і реалізація технологій блокчейн та криптовалют. Для того, щоб згадати у нас була така плідна розмова, ми повинні згадати дві основних таких факта, які ми будемо сьогодні використовувати, особливості реалізації блокчейну криптовалюти біткоін. Перша така особливість пов'язана з тим, як обирається транзакція, як обирається у майнерів, яка саме транзакція буде продовжуватись в блокчейні в протоколі біткоін. Ми розглядали, що основою для протоколу узгодження є так званий в біткоїні, є так званий принцип Proof of Work, тобто виконання якоїсь достатньо складної процедури, тобто виконання роботи. При цьому ця робота повинна виконуватись за певний час. І ця оцінка виконання цієї роботи, вона є практично непокращеною. Скільки б ви не затратили обчислених ресурсів. Ми говорили, що основою для побудови такої концепції Proof of Work, такої функції, яка була б непокращувальною, це є одностороння функція, яка може обчислюватись, її обернення може обчислюватись тільки за допомогою процедури прямого перебору по всім значенням цієї функції. І це дійсно є хеш-функція, яка відносно якої може сформулювати гіпотезу про те, що ця хеш-функція є важко оберненою і єдиним алгоритмом обернення є прямий перебор по всіх значеннях прообразів. Це перше. І по-друге, ми вважали, що якщо кількість майнерів росте, збільшується, то відповідно збільшується і порог, який необхідний для того, щоб зберегти час транзакції в протоколі біткоін. Відповідно, ми збільшуємо таргет кожні два тижні, і відповідно збільшується розмір вхідних даних для хеш-функції, да? З цього збільшується складність її знаходження, таким чином швидкість транзакції є не покращена. Отут це важливо. Але навіть якщо ми згенерували блок, що робити, коли обидва майнери згенерували цей блок одностайно? Тобто, є два майнери, да? Вони прийшли до фінішу одностайно. Тоді в нашому блокчейні що відбувається? Роздвоєння, так? Подвоєння шляхів. Тоді я казав, що вибір транзакції, це дуже важливо в протоколі біткоін, відбувається як? Випадково. Випадково. Наприклад, перший, який
побачив, який ну, новий блок побачили, такі і обираються. І продовжують виконувати розгалуження в цьому хорографі. І в кінці кінців, що відбувається? Оскільки процес, який у нас ймовірнісний, так, то якась з цих ланцюжків, да, якийсь з цих ланцюжків буде довше. Тому і є принцип вибору більш довгого ланцюжка. І це збігається з принципом більше, більша комісія за генерацію блока. За генерацію блока. Тому я хочу нагадати, що перше, от в такому разі відбувається випадковий вибір транзакцій, що приводить до більш довгого ланцюжка. І по-друге, сам блокчейн – це орограф, орієнтований граф. Тому більшість з реалізацій, більшість з алгоритмів реалізації буде алгоритмами реалізації пошуку шляхів з відповідними характеристиками, да? Ті, або якщо проходять ці вершини, або пошук шляху з найменшою вагою чи найбільшою вагою в графі. Це дуже вам добре відомі такі алгоритми, які ви неодноразово вчили. Тому, ось, зважаючи на цей факт, модель блокчейн з точки зору програміста, вона доволі проста. Це розподілена база даних, це просто список структур. Список структур. Перш ніж продовжити, я хочу зауважити, що деякі з матеріалів, які сьогодні ми будемо розглядати, вони зі збереженням авторського права були взяті з певних конкретних описів блокчейна, я буду згадувати, де це було взято, так? А потім, коли ми будемо розглядати вже конкретну реалізацію, ми побачимо, що більшість з них заснована на одному єдиному реалізації блокчейна, який зараз є, це IBM-овський блокчейн, і ми його розберемо на базі рідної презентації, яку було зроблено фірмою IBM по цьому блокчейну. І так, продовжимо, після таких зауважень, продовжу, що структура блока, ось вона у нас на малюночку. Тобто, хеш попереднього блока необхідно знайти в блоці для збереження цілісності ланцюжка. Для простоти ми розглянемо самий простий блокчейн, який можна реалізувати. Ну, тут псевдокод буде, але цей псевдокод дуже збігається з псевдокодом на JavaScript, ви побачите. Тобто, що повинен містити з точки зору програміста наш блокчейн? Це індекс, щоб ми змогли реалізувати зв'язний список структур, відмітка часу, дані, хеш цього блоку і хеш попереднього блоку. Ну, якщо взяти до уваги структуру, просто яка реалізується на псевдокоді, подібному на JavaScript, то от ми маємо таку структуру. Тобто ми оформлюємо його як клас з конструктором, який ви бачите в цьому псевдокоді. Для створення блоку нам потрібно знати хеш попереднього блоку, а все інше у нас є в нашому блоці. Це індекс, хеш, дата і відмітка часу, таймстамп. Оце суто
на цьому слайді показано, як реалізовувати функцію генерації наступного блоку. Основною тут є функція CalculateHash. CalculateHash – це функція, яка використовує теж показник, попередній хеш, таймстампінг і структуру даних. От те, що вона повертає в ході своєї роботи. В пам'яті для збереження такого ланцюжка використовується що? Масив. Використовується масив. Перший блок в масиві – це так званий генезіс-блок. Це блок з випадковою, підкреслюю, оце значення, да? Це може бути будь-яке значення. Це випадковий хеш, просто випадкове число, яке ми записуємо в нульовий блок. Так званий генезіс-блок. Так званий генезіс-блок. І що ми тут можемо, який висновок можна зробити з того, що у нас зберігається масив даних? Що чим більший блокчейн, да, тим більше навантаження на кого? На кожен вузол в мережі. Да? Це майнери, це ті, які підтримують цю мережу. Тому користувачі можуть зберігати не тільки розподілений реєстр, не стільки розподілений реєстр увесь, да? Скільки можуть зберігати просто його певну гілочку, хеш дерева, да? Дерево Меркель, яку ми розглядали як теж одну з основ блокчейну. Да? Але майнери повинні зберігати увесь цей реєстр. Тому це дуже великі об'єми. Дуже великі об'єми, і на це теж ви повинні мати це на увазі. В будь-який момент часу ми повинні бути в стані перевірити, чи є цей блок або ланцюг блоку допустимим з точки зору цілісності. Як ми це перевіряємо? Ми це перевіряємо шляхом обчислення геш-коду і порівняння його з тим, що зберігається у відповідний блок. Якщо це дерево Меркель, да, то ми проходимо до кореневого вузла з будь-якого його гілочки, будь-якого листочка. Ну, це ми з вами розбираємо. Псевдокод, ви бачите, теж не дуже складний. Не дуже складний. І от той момент, який ми згадували на початку нашої розмови, що завжди повинен бути тільки один явний набор блоків в мережі, в ланцюжки в певний момент часу. Якщо виникає конфлікт, от як у нас на малюночці, да, то ми обираємо більшу за довжиною, більше за довжиною ланцюг. Ну, і знов таки псевдокод. Ми реалізували функції, які дозволяють нам що? Формувати сам блокчейн, так? Перевіряти його цілісність, так? Обирати з двох транзакцій, яку транзакцію включити до блокчейну. А що ж з точки зору програміста є вузли блокчейну? Вузли блокчейна – це є з точки зору програміста елементи мережі, на яких повинно бути реалізовано два функціонали. Перший функціонал – це функціонал користувача, так? А другий функціонал – це функціонал, який підтримує зв'язок з іншими користувачами. Так? Тобто, це деякий інтерфейс WebSocket, да? Peer-to-peer інтерфейс, ну, мережа блокчейн, вона
по суті своїй є одноранговою peer-to-peer мережею, децентралізованою мережею. Отож, оцей блок функцій – це підтримка функціонування самої мережі. А цей блок функцій – це блок, який функціонує з користувачем. Тобто, користувач повинен мати можливість переглянути в даний час мережу блоків, яка у нього є, включити цей блок, який він згенерував, так? І отримувати інформацію з блокчейну. Тому от фактично є два веб-сервера, два веб-сервіса в такому в такій реалізації. Один обслуговує користувача, другий обслуговує саму мережу. Ми розглянули все, крім всю, ну, таку реалізацію повністю, окрім одного дуже важливого елемента – протоколу узгодження. Тобто з протоколу майнінгу. Протокол майнінгу, нагадаю, може бути будь-який. Він може дуже різнитись від підходу. Якщо це Proof of Work, це протокол, побудований на, як ми вже згадували, на односторонніх функціях з непокращувальною швидкістю їх обробки. А якщо це Proof of Stake, наприклад, да, то це повинен бути протокол, який заснований на узгоджені частки володіння. Тобто майнери володіють певною часткою акцій цієї мережі, да? І відповідно до цієї частки їм надається пріоритет в проводженні транзакцій. Проводженні транзакцій і в формуванні нового блоку за протоколом узгодження. Підкреслюю, що протоколи, децентралізовані протоколи узгодження, це є дуже важливою складовою блокчейну, але ми з вами її розглядали окремо. Да? Ми казали, що це протоколи, засновані на протоколах візантійських генералів, да? Візантійських протоколів. І всі ці децентралізовані протоколи узгодження, узгодження в децентралізованих мережах, вони є предметом подальших досліджень і предметом подальших розмов, які ми дуже ретельно збирали другу лекцію. Ну і давайте розглянемо одну з дуже характерних застосувань блокчейн. Це є російська система IP-Chain. Її можна подивитись в інтернеті за адресою IP-Chain.com. Що собою, яке призначення цієї мережі і які, чому саме цю мережу ми взяли в якості прикладу розглядання? Ну, тому є дві причини. Перша причина, що ця мережа, ця система реалізує дуже характерну для блокчейну задачу, яка вирішується з помощью, за допомогою технології блокчейн. А по-друге, вона, ця система використовує одну з найпоширеніших реалізацій, яка є на сьогоднішній час. І так, перше, що вона, який її основний функціонал? Її основний функціонал – це підтримання функції інтелектуальної власності. Ну, на цьому слайді ще один раз підкреслюється, чому функція інтелектуальної власності є одною з найважливішою в інформаційному суспільстві. Ви знаєте, що в IT-технологіях більше 80% складової вартості продукту є саме інтелектуальна власність. І цей
ринок зростає над швидкими темпами. За останній час, як ви бачите, в оборот війшло більше 1 мільярда запатентованих об'єктів інтелектуальної власності. А число об'єктів, які охороняються авторським правом, перевищує навіть це число в десятки разів і сотні разів. Це найбільш ринок, який дає найбільший відсоток росту, до 10% росту в рік. І з іншого боку, сучасні інформаційні технології підривають інтелектуальну власність як таку. Тобто, ви самі знаєте, скільки всього можна знайти в мережі інтернету, так? На ресурсах, до яких надається який? Вільний доступ. Так? А це все ресурси, які це об'єкти, які містять інтелектуальне право. Ну, підніміть, будь ласка, руку, хто не дивився піратські відео в інтернеті. А, нема таких, так? Тобто дивились всі піратські відео. Ви знаєте, що не тільки відео, а й зображення є інтелектуальною власністю. Є література, да? Яку ми взагалі в останній час перестали покупати в паперовому вигляді, да? А в цифровому вигляді купляти ще не навчились. Так? Тому це, ну, ви бачите, яка це велика проблема. Основа цієї проблеми – це право автора, винахідника, використовувати ці свою інтелектуальну власність. Тобто, коли ви читаєте, наприклад, якусь книжку там, автора, да, наприклад, Сергія Жадана, да, ви повинні йому, ну, нехай там гривню, але перерахувати на її рахунок, на його рахунок. Ну, дивіться, да, що таке закони великих чисел. Да. Вам перерахувати навіть 10 гривень, да, ну, за читання якоїсь його книжки, да, ну, це не дуже складно. Да. А якщо цю книжку прочитає мільйон, да, що складає, ну, не кожен, наприклад, кожен четвертий, да, громадянин України, да, перерахує йому 10 гривень. 10 мільйонів гривень. Да? Тобто це вже можна жити, так? Можна жити. От тому IP-Chain і реалізує цю таку технологію інтелектуальної власності. Як вона реалізує цю технологію? Ну, вона реалізує цю технологію завдяки тому, що блокчейн має дві основних риси. Перше – це збереження, як ми казали, історії всіх транзакцій. Так? Тобто історія всіх транзакцій, наприклад, щодо використання цього ресурсу, вона зберігається автоматично в блокчейні. І тому може в будь-який момент бути пред'явлено. По-друге, це є децентралізованою мережею, яка не потребує відрахувань, якийсь центр, який може бути недовіреним і забирати всі гроші собі. Так? От, зважаючи на такі дві риси, да, ми можемо мати надію, що дійсно застосування для вирішення задачі збереження інтелектуальної власності технології блокчейн є дуже корисним. Ця система IP-Chain використовує як рішення систему, яку ми зараз розглянемо ще детальніше, це IBM Hyperledger Fabric. Всі учасники мережі, вони формують стандарти, так звані смарт-контракти,
як в Етеріумі, ми теж розбирали, що таке смарт-контракт, це довільна просто програма, віртуальна машина, яка довірено обчислюється у цій децентралізованій мережі. Єдина умова для всіх учасників цієї мережі IP-Chain – відкрито опублікувати ці стандарти до того, як транзакція про створення об'єкту з'являється в мережі. Хто є основними узлами цієї мережі? Ну, перші два узла, мабуть, вам невідомі. Да? Це національна координаційний центр транзакцій з правами і об'єктами інтелектуальної власності Російської Федерації. Друге – це обща російська публічна організація общества по колективному управлінню суміжними правами. Всеросійська організація інтелектуальної собственності. Ну, а третя організація, мабуть, відома всім, хто був хоч раз в мережі інтернету або дивився СМІ Російської Федерації, це Сколько. Ну, дуже багато мемів, дуже багато демотиваторів на адресу цієї організації, да, і дійсно, мабуть, не без небезпричинно те. Але ось вони теж є засновниками цієї мережі. Всіми учасниками мережі створюється бібліотека типових смарт-контрактів, яка може бути застосована на умовах відкритої ліцензії open source для розвитку сервісів управління правами на результати інтелектуальної власності та пов'язаних послуг. Ця бібліотека, по суті, повинна бути у кожного, хто хоче використовувати цю мережу. Використовувати і як власник, і використовувати і як користувач цієї мережі. Тому, хто не хоче використовувати цієї мережі, ну, то і, скажімо так, це діло добровольне. Тому контроль за інтелектуальну власність, вона, по суті, не вирішує. Але є яскравим прикладом того, як зберігати таку інформацію в смарт-контракт. І ми з вами розбираємо те, що я обіцяв. Це я навіть і не змінював ні на йоту. Оце презентація на 43-ї міжнародної конференції Very Large Databases. Представника фірми IBM, бачите, вона зовсім свіжа, 17-го року. Це представництво і презентація, яка яскраво описує ініціативу IBM, а ви знаєте, що голубий гігант, як звуть IBM, так, значить, або голубий кіт, великий, так, такий. Він не займається тим, що не веде до надприбутків. А це є однією з революційною дійсно технологією. І ось дивіться, вже лютий 2017 року перше комерційне застосування блокчейн-технології для яка випускається IBM в приватному фонді, який управляється організацією Unigest. В липні 2017 року перша реалізація, бачите, вже з номером 1.0, не 0, там 6, там, або 0, там 7, да? А перший реліз вже з'явився практично в хмарі IBM, ви можете використовувати IBM Blockchain Platform на
операційній системі Linux і мейнфреймах. І за досить невелику плату можете використовувати ці її функції. Ну, далі ми деякі слайди пропустимо, тому що тут вона будувалась не як лекційна матеріал, так, а як презентаційний матеріал саме системи IBM блокчейн. Так? Тому ми зупинимось тільки на слайдах, там, де нам буде цікаво, як вона функціонує. Ну, а ця доповідь ця відкрита, тому ви можете її використовувати в подальшому, там, де вам вона потрібна. Ну, от дивіться. От огляд цього застосування. Огляд цього застосування. Тобто є база даних, яка містить і побудована по технології блокчейн. Є відповідний SDK, який може використовувати цей блокчейн. А іншим, що зберігається в блокчейні, що саме зберігається в блокчейні і до чого мають доступ або за допомогою SDK, або навіть напряму розробники. Це смарт-контракти. Це смарт-контракти, які можуть бути чим завгодно. Тобто це просто довільний код, який зберігається от в такому вигляді блокчейну. Тобто це деякий аналог, підкреслюю, системи Ethereum, да? Але система Ethereum, там у неї є певні алгоритм узгодження, він там чітко застосований. Це алгоритм, що побудований на принципах не Proof of Work, а Proof of Stake. Да? Тобто там, хто має більше газу, да? ГЕС, той і пан. Тут трошки інше підхід. І бачите, це трошки такий блокчейн, який є, ну, скажімо так, не зовсім децентралізований. Але теж повністю можна його застосовувати. Які вважають фірма IBM може бути застосування блокчейн? Ну, от дивіться, тобто будь-які застосування пов'язані із торговлею, із банківським сектором, із інтелектуальною власністю і інше. Ну, от бачите, які навіть вислови: blockchain revolution, how the technology behind Bitcoin is changing money, business and the world. Тобто саме широке застосування. І от приводяться приклади, що вже застосовується на рівні держав, це, ну, то таке. А ось що нам ще цікаво буде зараз, що буде цікаво, от дивіться. Організація стеку, програмного стеку Bitcoin. Дивіться, рівень, як ми з вами казали про те, що біткоін, революція зміни весь світ, так воно, в принципі, відбувається. У нас був малюночок там, де на стек протоколів згідно ISO 7498, да, подібно до нього малювався стек протоколів, який заснований на блокчейн, так? Який застосований на блокчейн. І це протоколи, ми казали, що ці протоколи мають застосування передусім в банківській сфері і в юридичній сфері. От дивіться, як тут. Значить, блокчейн layer. Значить, ось тут реалізовано
на рівні блокчейн реалізовано всі наші протоколи узгодження, тобто тут реалізовано як ідеологія зв'язаного списку блокчейн транзакцій, да, які розподілені зберігаються, так і різні протоколи узгодження. Так, різні протоколи узгодження. А на цей рівень зберігання його вже використовує що? Рівень смарт-контрактів. Smart Contract Execution Engine. NG. Тобто, який реалізується як віртуальна машина, це як в Етеріумі, да? Як в Ефіріумі, чи як будь-який докер. Чи будь-який докер. Ну, ETH це теж є і біткоін. Тобто біткоін, він в таку ідеологію, в таку модель побудови програмного забезпечення просто, дуже просто міститься в цьому, в цій моделі. Дуже просто погружається в цю модель. Ну і інше, це вже рівень даних, який використовує як смарт-контракти, так і стек біткоїнів. Так і стек біткоїнів. Тепер, що стосується швидкості транзакцій. Що стосується швидкості транзакцій. Ну, тут теж зображено такий дуже показовий стек протоколів практично. І бачите, тут вже є певні особливості реалізації різних консенсусів, І ви бачите, що Фабрік використовує власний консенсус, так? Порівняно з Ethereum, IBM вважає, що швидкість транзакцій і надійність транзакцій відбуваються у них більш ефективно. Ну, ось бачите, практично за рік від версії 0.6 ми прийшли вже до першої реалізації, От, ну, тут декілька хвалебних од на адресу реалізації Hyperledger Fabric Project. Тобто вона і гнучка, і масштабована, і конвенційно, і може застосовуватися різні протоколи узгодження і таке інше. І вже навіть хто приєднався до неї. Ну, ось архітектура. Давайте трошки зупинимось на архітектурі. І так, код, який може виконуватись, тобто смарт-контракт, так званий чейн-код, він може бути будь-яким практично. Стан цих транзакцій, він буде зберігатись на рівні Level DB і Coach DB, це спеціалізованих баз даних. Реєстр повнофункціональний, тобто блокчейн, і можна в будь-який момент отримати історію всіх транзакцій. Ну от тут на цьому малюнку вже є деякі деталі реалізації. Тобто, ось як йде наш реєстр транзакцій, це є спеціалізованою файловою системою, і це на рівні зберігається на рівні level DataB і coach DataB.
Компоненти цієї системи, які ми бачимо на цьому слайді, це SDK клієнта, це сам реєстр, це чейн-код, який виконується, це багато різних протоколів консенсусу, і це учасники, які вимоги до учасників застосовуються цієї системи. Архітектура з точки зору програміста, з точки зору програміста, і ось як відбуваються тут транзакції. Як відбуваються тут транзакції. Ну і ще, що я хочу зупинити увагу на вашу зараз. Це як відбуваються транзакції на різних стадіях, як застосовуються алгоритми валідації, алгоритми узгодження. Зараз. Дуже така була така вагома дуже презентація. О! А ні, тут ще не те. Прогрес. О! Майбутнє, що буде змінюватись в майбутньому порівняно з тим, що зараз існує. Ну, по-перше, розробникам буде надаватись можливість працювати тільки з смарт-контрактами та з базами даними блокчейна за допомогою стандартних подібних до SQL запросів команд. Самі розробники можуть створювати будь-які власні смарт-контракти. Тобто вони навіть говорять, що від блокчейну ми переходимо до нової, бачите, такої нової структури, яку вони звуть сайдчейн. Тобто така потужна реалізація, як IBM Fabric блокчейн у нас уже є і присутня на ринку. Ну, я хочу ще раз підсвітити слайд, як зараз воно є і що буде розвиватися, то що ми бачимо, куди йде розвиток. І так ми з вами завершили практично розмову з приводу локальних валют, криптовалют і їх реалізації. Ми розглянули всі три аспекти. Перший – економічний аспект і ідеологічний аспект криптовалют. Другий – це математичне підґрунтя. І третій – це реалізація цих технологій в реальному середовищі. Які будуть до мене питання? Якщо питань нема, дякую за увагу. Перерву робимо? Робимо перерву.